Щодо газу, то зараз в сховищах 16 мільярдів кубічних метрів газу. Ми зможемо пережити зиму без закупівлі російського газу. Зараз ми працюємо над тим, щоб отримати револьверний кредит на постійну закупівлю газу від країн-членів Європейського Союзу. І сьогодні уряд прийняв рішення про затвердження нового статуту Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Це, до речі, та компанія, яка в минулому році ще отримувала з бюджету 10 мільярдів доларів на покриття свого дефіциту. А в цьому році знаєте скільки? Всього-навсього 1 мільярд. Ми скоротили дефіцит компанії в 10 разів. А в наступному році, я думаю, вона взагалі нічого не отримає. Тому що вона вийде на нульовий беззбитковий рівень. Тобто по газу я ситуацію бачу чітко. Цінова тенденція нормальна, тому що ціни на нафту падають. І це також кожен ранок позитивна новина, коли ти її вмикаєш. А відповідно і корелюється, тобто знижується ціна на природній газ. Друге, що стосується вугілля. Я 4 місяці тому на енергетичному штабі попередив, що нам необхідно мати 3,5 мільйона тонн вугілля. Дефіцит зараз 1,5 мільйона тонн. Моє доручення міністром не було виконано. І в п'ятницю минуло було засідання. Іншого варіанту зараз, ніж те, щоб уряд займався невластивою функцією. Фактично мені зараз необхідно з резервного фонду Кабінету міністрів України виділяти гроші на якусь державну компанію і терміново шукати вугілля, робити те, що треба було зробити 4 місяці тому. Я звернувся до президента. Президент розглядав питання енергетичної безпеки в травні місяці поточного року. Він підписував відповідний указ про енергетичну безпеку і енергетичну ефективність. Я звернувся до президента, щоб ми на найближчому засіданні Ради національної безпеки і оборони розглянули питання енергетичної безпеки країни. Але ми робимо все для того, щоб пройти зиму. Газ в сховищах є, зараз невідкладно. В екстреному порядку почали займатися питанням закупівлі вугілля.